тексти Біблії, приголомшливі гіпотези та неймовірні відкриття проти релігійних догматів. Дивіться далі. Вітаю вас, шановне товариство. Як ви думаєте, релігія – це інструмент пізнання Бога чи засіб реалізації політичних амбіцій? Ви хочете знати, як християнська церква апостолів і мучеників перетворилася на церкву імператорів і патріархів? Сьогодні ми проаналізуємо концептуальні підходи різних релігій, щоб зрозуміти сутність єдиного Бога, який має багато різних імен. Люди завжди прагнули вийти за межі матеріального світу і спрямовували свій погляд на небо, шукаючи там відповіді, допомогу, підтримку. Страх та трепет перед вищими силами, які неможливо осягнути, спонукали вірити в них. Поступово на допомогу приходили релігії, які мали б допомогти людям краще пізнати Бога. Але якого саме? Мы говорим о том, что Бог – это один-единственный Создатель, Он – единственный Творец, не похож ни на кого, ни на что, не нуждается ни в ком, ни в чем. Он живой, но без плоти, без тела, без крови, без костей. Он знает все абсолютно, но не забывает ничего. Все, что происходит, является божественным замыслом, да? Суть, которую мы не понимаем. Бо сказано, всякий, хто увірує, спасеться і буде жити. Вірувати – це означає вважати за безперечну істину. Кант писав, що вірити необхідно обмежити свої знання. Проте Валерій Бебек йде іншим шляхом. Наразі він береться за складну та невдячну справу, ставить під сумнів релігійні догмати. Його опоненти – представники різних релігійних конфесій. Протистояння віри та інтелекту. Дивіться далі. У 4 столітті нашої ери у правлячій християнській церкві Великої Романії владу захопила іудео-християнська секта, яка кардинально переписала Біблію. Вони дописали Старий Заповіт, міфічну історію єврейського народу, а історію Ісуса Христа виклали у тексті Нового Заповіту. Тезу професора, що іудеї якось могли вплинути на політичну ситуацію в Римській імперії у 4 столітті, експерти відкидають одразу. Мы никогда не обладали достаточным политическим весом для того, чтобы представлять угрозу для кого бы то ни было. Да? То есть это были россияне, это были общины, то есть, которые думали о выживании, а не о том, чтобы там, захватить власть над миром или что-то еще. Я не думаю, что это политические, я думаю, что скорее богословство. Вони не були могутніми, вони були в підпіллі, їх переслідували, їх гнали, їх страчували. Тому навіть не мали і сили, чисто фізичної сили, і можливості зробити те, на що натякає пан Бебек. Вважається, що християнська віра бере початок в іудаїзмі, священною книгою якого є Тора. Проте найперші тексти Біблії писалися із запозиченням з більш ранніх міфологічних текстів Кам'яної могили, Шумеру, Мемфійської теології, запевняє професор. А історія про Ісуса нагадує йому давньогрецькі міфи про Геракла та Ахіла, яких батько Бог також забрав після смерті на небо. Текст Ветхого Завета в повній формі ми отримали на горі Синаї Всевишнього. Да. Я не знаю, проходили ли мимо шумеры, не уверен, что они тогда вообще существовали. То есть это вещь, которая, ну, с моей точки зрения, не оспаривается. Чи можно Библию поєднувати с якимись іншими, письменами, які існували чи існують в світі? Гіпотетично можна, але насправді немає потреби, адже ми маємо чітку прив'язаність до особи, до Бога і месій, пророків, апостолів, тих людей, які існували як історичні особистості. Регіна Антонченко протягом багатьох років вивчає Біблію і переконує, що ця книга не могла бути переписана кимось за короткий термін. На свідчення того, що Біблія дійсно книга, яка писалася протягом століть, свідчить те, що вона згадує про такі моменти, про такі дрібні моменти, я би сказала, з життя народу, про які дійсно відомі людям, які в той час жили, відомі сучасникам. Звідки хтось буде знати, що сталося 300, 400, 500 років тому, щоб докладно це описати? Проте професор намагається довести, що тут мала місце фальсифікація, коли Старий та Новий заповіти поміняли місцями.
Валерій Михайлович стверджує, що знайшов докази того, що Ісус приходив на землю тричі. І першого разу у третьому тисячолітті до нашої ери, тобто ще за часів фараона Менеса. Адже, мовляв, є навіть зображення фараона і пророка разом. Народи, які приймали Христа, вони з кращими особистостями його зображували, порівнюючи. І тому говорити про те, що Христос раніше приходив, це абсолютно невірно. Я думаю, що ваш ведучий, на жаль, не читав ні Нового, ні Старого Завіту. І іменно тому у нього така версія. Віра в Бога заключається в тому, щоб знати о ньому істину, знати правду і не придумувати нічого собі. Все, что Бог передал пророкам, это истина, это откровение. Вот. А то, что выдумывают разные мыслители, разные философы и так далее, то это их мнение, это их какие-то мысли, это какие-то, например, додумки, может быть, да, какие-то надумки и так далее. Популярний телеведучий Ігор Моляр також захоплюється вивченням історичних фальсифікацій. Хоча на відміну від професора Бебека, він докопався до фактів, що Ісус жив навпаки набагато пізніше, ніж оповідає Біблія. Він знайшов працю дослідників, які по написам на єгипетських пірамідах розшифрували справжній вік єгипетського царства. Таким образом, Фоменко и Носовский поняли, что Древнеегипетское царство, датируемое 4000 лет до нашей эры, на самом деле было как минимум на 2-3 тысячи лет позже. Таким образом, и рождение Христа, которое мы в скаллигеровской хронологии принимаем за ноль, да, нулевой отсчет, вот некая дырка между не нашей эрой и нашей эрой, это тоже вещь довольно иллюзорная, и на самом деле рождение Христа смещено в прошлое как минимум на 11 веков. Отже, поки одні люди просто свято вірять, інші постійно перебувають у пошуку істини. На межі 3-4 століть нашої ери всередині самої церкви тривала запекла боротьба за внутрішню єдність. Ніяк не вдавалося побороти так звані єресі, тоді в справу духовну втрутилася політика. У 321 році нашої ери ромейський імператор Костянтин надає християнській церкві повне право юридичної особи і стає її покровителем. Через 4 роки він збирає Нікейський собор єпископів, який затверджує основи догмату християнської віри. Він затверджує канонічний текст Біблії, куди вписують історію єврейського народу. Ось так християнська церква стає правлячою у Великій Романії. В Іудеї з Нікейським собором пов'язані неприємні спогади. В частності, на Нікейському соборі було вперше об'явлено в тому, що іменно от смерті основателя християнства винуваті іменно євреї. Тобто, і з тих пор от, між цими релігіями дійсно вирішувала неприязнь. Багато правди про Ісуса приховано в текстах, які були визнані неканонічними, а відтак неправдивими, вважає професор Бебек. А для того, щоб ці апокрифічні богословські тексти ніхто не міг прочитати, замінили копську мову на грецьку. Проте таку думку сприймають не всі. Тексти Святого Писання, маючи на увазі Новий Заповіт, були написані грецькою мовою, старогрецькою мовою або мовою койне, це мова греків першого століття. Чому? Тому що це була мова філософів, мова освічених людей. І автори, біблійні автори, також цією мовою послугувалися. Яким би сумнівам не піддавалися релігійні догмати, як би критично не ставились до Біблії, його приходу чекають і католики, і мусульмани, і православні. Навіть вчений Ісаак Ньютон намагався вирахувати цей час. Як і католицька, так і православна, і протестантські церкви чітко знають час і місце приходу Месії на землю. Ісус, Він не умер, Він не розп'ят, вместо Нього розп'яли Його ученика, умер, погиб Його ученик. Вот. А Він був дуже похож на Ісуса, але сам Ісус, Він знаходиться на небесах, і Він буде перед концом світу. Він іменно той, хто победить лжемесію, Він, який встановить порядок на землі. Коли прийде праведний Машех, написано, всі стануть євреями. В тому сенсі, що у всіх там крайня плоть обрежеться, да? А в тому сенсі, що буде розуміння єдиного Бога, то все одно воно розкроється. Проте іудеї заперечують точний час появи Месії, можливо тому, що чекають зовсім не на Христа. Та поки віруючи в очікуванні пришестя свого Месії, професор Бебек намагається влаштувати переворот у їхній свідомості. Кожна держава і кожна релігія виникають не на пустому місці. Моторний парубок «Еней»
Збудував на землях легендарної Трої величний Рим, нині відомий нам як Константинополь. А ідеологія християнства значною мірою побудована на міфі про прабатька скіфів Геракла і скіфського царя Ахіла. В цьому зв'язку версія, що Ісус Христос, галілеянин Ісус Христос, міг бути скіфом Галом, має право на існування. Це була програма «Цивілізація інкогніта». Побачимося на Тонісі. We'll be right back.